Хто замінить на посадах Блінкена та Салівана у новій адміністрації Дональда Трампа? Трамп обрав двох ключових кандидатів на посади у сфері зовнішньої політики. Обидва політики є прихильники до України. Головна новина останньої доби, напевно, це поява кандидатур на найважливіші посади в адміністрації майбутнього президента США Дональда Трампа. Отже, він збирається висунути сенатора від Флориди, республіканця Марко Рубіо, на посаду державного секретаря, тобто головного із зовнішньої політики Сполучених Штатів, на ту саму посаду, яку зараз обіймає Ентоні Блінкен. Рубіо – це типовий представник американської еліти. Він не такий затятий трампіст, хоча зараз, звісно, перефарбувався в трампівські кольори, але колись він дуже сильно виступав проти Трампа. Трамп навіть назвав його малюк Рубіо – Літл Марко, наголошуючи тим самим ніби на нікчемності та слабкості цієї людини. Але насправді Рубіо з багатої сім'ї кубинських емігрантів, у нього дуже гарна освіта. Він прекрасно розбирається в міжнародній політиці, він не любить Іран, Китай, Росію, Кубу. Але водночас у межах політики Трампа він лає в Байдена за допомогу Україні. Справа не в тому, що він так сильно Україну не любить, а справа в тому, що він Байдена не любить. Якби Байден скрізь радив усім чистити зуби, то Марко Рубіо лаяв би виробників зубних щіток і зубної пасти просто через те, що вони за Байдена виступають імпліцитно. Коли Марк Рубіо опиниться в ситуації, де йому доведеться щепитися в очному протистоянні з Володимиром Путіним, а так чи інакше справа до цього обов'язково дійде, то, я думаю, він перетвориться на жорсткого опонента Російської Федерації, особисто Володимира Путіна. Ще важлива новина в тому, що Дональд Трамп захотів зробити радником із національної безпеки в новій адміністрації республіканця Майка Волтса. По-перше, хто такий радник із національної безпеки? Зараз це Джейк Саліван. Це людина, яка координує діяльність усіх зовнішньополітичних силових відомств у Сполучених Штатах. Він права рука президента з безпеки. Цю людину не треба призначати через Сенат чи Конгрес. Тобто президент, кого хоче, то його і робить радником із національної безпеки. Зазвичай це така людина, яка врівноважує так чи інакше держсекретаря. Тобто такий запасний держсекретар чи держсекретар із доручень, пов'язаних із військових справ. Так от, Майк Волтс. Що це за людина? Йому 50 років. Це колишній зелений берет. Якщо хто не знає, це спецназ сухопутних сил американської армії. Такий собі старий солдат, який не знає слів кохання. Такий рішучий бик із квадратною щелепою і короткою стрижкою. Типовий злий військовий з американських бойовиків. Він проти нелегальної міграції, посідає жорстку позицію щодо Китаю. Путіна він не любить, але розуміє, що в рамках нинішньої політики хвалити Україну не можна. Тому що сам Трамп досить скептично до України ставиться. Тому він каже, давайте ми Україні просто так допомагати не будемо. Просто так давати гроші не будемо. А будемо за якихось умов. Плюс він виступає за те, щоб європейці більше грошей давали на оборону. Тобто він такий ось трампіст-трампіст. Загалом, що можна сказати? Зовнішню політику Дональда Трампа, коли і якщо він стане президентом, завідомить дві такі різні жорсткі людини. Один, щоправда, політик хитріший, інший – військовий, пряміший. Марк Рубіо, він більш лощений, більш хитрий, розумний. Ну а Волтс, вибачте, тупіший, зате рішучіший. Це на мій погляд. Зрозуміло, як із ними працювати? Рубіо такий марнославний хлищ. Він любить демонструвати світові свою інтелектуальну перевагу. Хоча, він не геній, на мій погляд. І з ним треба буде, звичайно, говорити. Боже, який ви розумний! Як ви це класно придумали! Тобто,
треба хвалити його за те, який він витончений, розумний і не такий, як усі. А ось із Волцом, я думаю, що якщо він приїде в Україну, а він приїде рано чи пізно, я б порадив працювати так. Зараз будуть фантазії. Узяти його, що називається, на слабо. Сказати йому: ну, ми, звісно, можемо з тобою в бункері де-небудь в Києві провести переговори, ми можемо з тобою з'їздити на передову, на реальну війну проти Російської Федерації. На ту війну, до якої тебе готували, коли ти ще навчався у військовій академії. На передову можемо з'їздити в штаб, можемо навіть в окопи з'їздити. Подивишся на власні очі, як там у нас все влаштовано, як воно працює. Я думаю, будучи справжнім спецназівцем, цей самий Волт не зможе встояти перед такою пропозицією. І я думаю, він зважиться на поїздку на лінію фронту кудись. І от, якщо його там занурити в бойову ситуацію, у таку просто, можливо, навіть у якомусь бою взяв би участь, щоб зробити його братом по зброї, то це буде дуже-дуже корисно для України. Загалом, там, на місці, ще було б корисно запитати його поради щодо якоїсь бойової ситуації. Сказати йому, що ти військовий, ти розбираєшся. Як би ти вчинив у даній ситуації? Просто, не під запис, просто заради інтересу. І цікаво, що він порадить із висоти свого досвіду зеленого берета спецпризначенця. І послухати його уважно, а потім через певний час сказати, що слухай, може тобі буде цікаво. Ось там, завдяки твоїй пораді, українські військові домоглися успіху в найважчій для себе ситуації, урятували своїх товаришів і зуміли витягнути поранених. І я думаю, ось якщо до нього так звернутися, з таким проханням це спрацює краще, ніж 1000 годин переговорів. Треба завжди дивитися на те, звідки людина вийшла. І ось я думаю, що з такою людиною, як Волц, це буде дуже добре працювати. Але, як завжди, є оце, вибачте на такому слові, грьобане але. Його, на жаль, ніхто нікуди не повезе. Це щось з області фантастики. Бо нашим і самим сикотно туди їздити. Коротше кажучи, Рубіо і Волц, незважаючи на те, що вони кажуть, що треба допомогу Україні підскоротити, що досить просто так роздавати гроші, однаково це небезнадійні люди. З ними треба, можна працювати і можна домагатися гарного результату. І на мій погляд, супер важливо не повторювати тієї помилки, яку кілька років тому зробили в комунікації з Ілоном Маском. Він, пам'ятаєте, на самому початку повномасштабного вторгнення казав щось неприємне для України. Я вже, якщо чесно, я не пам'ятаю навіть, що саме. І у Твіттер йому посипалися тисячі просто наїздів, образ від українських користувачів, зокрема, високопоставлених користувачів, які були страшенно незадоволені Ілоном Маском, його заявами. Я тоді, знаєте, за голову просто схопився, читаючи коментарі під його постами у Твіттері, тому що люди начебто змагалися, хто сильніше напихає Маску, хто більшу купу на нього навалить. І реготали. Усім було весело і чудово. Ось зараз цей самий Ілон Маск став винятково впливовим персонажем в адміністрації Дональда Трампа. Він разом з американським майбутнім президентом веде переговори з іноземними лідерами, зокрема із самим Володимиром Зеленським. Вони втрьох розмовляють. Трамп, Зеленський та Ілон Маск. Загалом він став, якщо не першою, то вже точно не другою людиною в адміністрації Трампа. Трамп із Маском – це як півтора землекопа практично. І зараз нам дуже всім дуже пощастить, якщо Ілон Маск виявиться не злопам'ятним і не стане мститися за неприємні слова на свою адресу. Словаці, ще раз підкреслюю, були заслуженими. Не безпідставно на нього сипалися всі ці заяви, образи і таке інше. Тобто, він заробив все це. Однак, ви розумієте, у чому вся штука? Є одне дуже важливе правило. Під час війни, поки ти з кимось воюєш, не можна ні з ким сваритися за межами свого опонента. Особливо,
не можна сваритися з багатими, впливовими людьми і державами. Що більше у тебе у світі союзників, або хоча б нейтрально налаштованих щодо тебе людей, то вищим є твої шанси перемогти. І тим меншими твої жертви під час війни будуть. Тому навіть, якщо дуже хочеться комусь наговорити якихось гидот, наїхати на когось, накласти купу лайна і включити вентилятор, то краще вже потерпіти і промовчати. Після війни, будь ласка, можна говорити все, що хочеш, скільки влізе. Але поки триває війна, потрібно шукати прихильників серед нейтрально налаштованих до тебе держав і людей. І потрібно намагатися робити нейтрально налаштованими навіть чинних союзників противника. У команді Трампа повно людей, від яких ми, напевно, будемо чути всілякі гидоти на адресу України. Це, на жаль, неминуче. Чому? Тому що багато у нього людей, які суперскептично ставляться до України. І з симпатією дивляться в бік Володимира Путіна. На жаль, це правда. Узяти, до прикладу, Джей Ді Венца, майбутнього віце-президента. Він Україну не любить. Я навіть, якщо чесно, я не дуже розумію, за що він так не любить Україну. От просто не любить і все. Серед прихильників Трампа дуже довго культивували негативний образ України. І треба бути до цього готовими. Але рідко відповідати всім цим людям, казати: подивіться на свою пику. Або ви всі продажні, або ви всі шпигуни Путіна і подібне. Не треба. Треба стримуватися. Краще спокійно пояснювати, чому перемога України абсолютно відповідає інтересам Сполучених Штатів. Чому допомога Україні – це найкраще вкладення грошей американських платників податків. Тим паче, що так воно і є. Дійсно, перемога України – це в інтересах Сполучених Штатів Америки. Якщо об'єктивно дивитися на речі, це так. Тому говорити правду, як казав один персонаж, легко і приємно. Тому потрібно пояснювати Трампу і його людям, що ви переможете, якщо Україна переможе, і Європа переможе, і західна цивілізація переможе перед обличчям хаосу, що насувається. Я думаю, саме так треба взаємодіяти, а не огризатися, посилати куди подалі і так далі. Ось такі справи. Я дуже попрошу написати вас в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і звичайно, що не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.